Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. От буквально кілька хвилин тому закінчився прес-брифінг очільника Служби безпеки України Василя Грицака, на якому він повідомив, що затримали в Одесі жінку, яку підозрюють у вчиненні підриву машини полковника СБУ Олександра Харабарюша в Маріуполі Донецької області у березні цього року. Окрім того, центральною новиною дня було те, що Національне антикорупційне бюро України повідомило про підозру двом з трьох фігурантів справи про розтрату державних коштів при закупівлі рюкзаків Міністерства внутрішніх справ. Про це повідомляє прес-служба Національного антикорупційного бюро. Зокрема, підозру оголосили сину міністру внутрішніх справ Олександру Авакову та екс-заступнику голови Міністерства внутрішніх справ Сергію Чеботарю. Окрім того, третього фігуранта справи, керівника IT-компанії «Турбосео» Володимира Литвина, зараз везуть з Харкова до Києва. Він саме є тією людиною, яка поставляла рюкзаки Міністерству внутрішніх справ. І у нашій студії ми вітаємо політичного оглядача Тараса Чорновола. Доброго вечора, пане Тарасе. Вітаю, я зробив такий невеликий вступ, брифінг очільника СБУ, а також справа рюкзаків Авакова, так, як вже прийнято в народі це говорити і серед засобів масової інформації. Брифінг очільника СБУ був досить неочікуваним для засобів масової інформації, тобто він вийшов, почав говорити, скільки диверсантів затримали, оголосив про те, що затримали жінку, яку підозрюють у вчиненні підриву машини полковника Служби безпеки України. Також попередили 22 теракти. На вашу думку, це якось можна єднати? Тобто вихід очільника СБУ, щоб перебити інформаційну хвилю з затриманням сина Арсена Авакова Олександра? Думаю, що ні. Думаю, що тут трошки інше. Я би це пов'язував з страшною цією ситуацією щодо терористичного акта проти чеченських наших бійців. І тут трошки інша справа. Тому що виникло дуже багато запитань безпосередньо, які почали ставити до Служби безпеки України, навіть не орієнтуючись в тому, наші оглядачі, експерти, що насправді ця справа поки що є точно підзвітною саме органам національної поліції. І ці питання, вони десь потребували певної відповіді. Основне завдання, власне кажучи, цього брифінгу, воно явно ніяк не корелювалося. Але розумієте, але очільники Нацполіції нічого не сказали офіційного, так? Нічого не сказали, але вихід відбувся саме в зв'язку з тим, що треба було зняти гостроту питань до Служби безпеки України. Немає сенсу Служби безпеки України займатися підтримкою чи навіть зніманням якихось там інформаційних приводів щодо або НАБУ, або до Міністерства внутрішніх справ. От всі ті три структури є абсолютно різними. Вони мають десь певні свої різні політичні центри впливу тощо. Тому в даному випадку я з тою подією, з затриманням сина Авакова, абсолютно цього не пов'язує. Тобто ви маєте на увазі, що очільник Служби безпеки України – це пряма вертикаль президента України Петра Порошенка, а Арсен Аваков, він якби є такою противагою, так? Він є певною противагою, він весь час демонструє певне протиставлення, дуже часто шантажує інші політичні групи в Україні. А от те, що зв'язано з терактом проти чеченських активістів, отут участь Служби безпеки України так чи інакше буде. І кілька фраз, які звучали під час цього виступу, вони з одного боку були: чекайте, не кидайте в нас камінням, ви дивіться, ми дуже багато що робимо, але в цій справі поки що це не наша справа. Оце десь основні тези, які я можу виділити в кінцевому такому літмотиві всього цього брифінгу. Тобто, на вашу думку, дуже часто в ЗМІ лунало словосполучення спецслужби, і тому СБУ чітко вийшло на брифінг і сказало: це не наша справа, це справа Нацполіції. Власне кажучи, ця справа зараз кваліфікується як умисне вбивство. Це Нацполіція. Якщо знайдуться підстави говорити, що це саме є терористичний акт, в такому випадку вона відразу буде перекваліфікована. Такі перекваліфікації дуже часто відбуваються на другий, третій день. Тому тут теж це зовсім не виключено. На сьогоднішній день за формальними ознаками повинна розглядати це Національна поліція при активній методичній допомозі Служби безпеки України. Тому що поки що немає достатніх підстав для того, щоб формально провести перекваліфікацію. Тому що ми можемо говорити, що цим там рука Москви тощо, хоча всі ті справи, їх об'єднує, це власне 4 терористичних акти, 3 завершених і 1 тоді невдалий, який був 1 червня, які об'єднує чеченська тематика, і дуже багато є тут виходів в бік Кадирова, але поки що цей напрямок до кінця не підтверджений. І тому такий туманний, так? Трохи туманний, тому що там можуть бути і інші мотиви, і тому вибрана кваліфікація, яка є більш широкою.
Умисне вбивство – це більш широка кваліфікація, яка поглинає все. І тому вона зараз іде. Це є логічно. Але, ще раз кажу, всі очікували по тій справі виступу від Служби безпеки України. Тому що всі очікували, всіх на словах дві фрази. Терористичний акт і російський слід. Російський слід поки що не доведений. Я більше того, зі свого десь трошки досвіду можу сказати, що російського сліду дуже багато. І Путін має за дуже багато що відповісти. Навіть за ті справи має відповісти, тому що не було російської агресії в Чечні, не було путінської агресії в Грузії, в Крим не був би захоплений, не було б війни зараз на Донбасі. Більшість цих обставин не могли б просто в принципі відбутися. В нас би була спокійна країна, де не було б певного велетенської маси людей, які пройшли війну, які мають на руках зброю, не було б протиставлення. Врешті-решт чеченці не мусили приїжджати до Києва, а дуже спокійно, нормально розбудовували свою рідну батьківщину на Кавказі, де їм набагато комфортніше, де їхня домівка. І тому Путін морально, психологічно за все винен. Але конкретно спецслужби Росії мають інший почерк. Це не їхній почерк. Їхній почерк проглядається в вбивстві Шеремета, вбивстві обох наших контррозвідувальників. Отам явно російські... Машина вибух, так? Машина вибух чистий, добре прорахований, без надії на порятунок. Тобто там немає шансів, щоб людина лишилася живою. Згадайте, дуже технологічно невмілий проведений теракт під телеканалом «Еспресо». Там проводили теракт люди, які не є спеціалістами. Вибухівка дуже спеціалізована. Вони не врахували абсолютно елементарних речей. Знаєте, це трошки цинічно звучить, але насправді це ознака того, багато людей, кілька людей врятувалися саме тому, що готували, здійснювали теракт відверті профани. Але на вашу думку, немає багато запитань щодо теракту, який стався під каналом «Еспресо». Наприклад, розслідує те ж сама Служба безпеки України, тому що це кваліфіковано як терористичний акт. Тому що там є, давайте все-таки згадаємо, там є два варіанти: або терористичний акт, або посягання на життя державного діяча. Але більше схиляється, наприклад, до терористичного акту з того, що... Ні, насправді просто ті обидві статті, вони підзвітні Службі безпеки України. Поки що відповіді, чи це терористичний акт, чи посягання конкретного, тобто те ж саме умисне вбивство, але в даному випадку в відомстві СБУ, тому що фігурант, людина, проти якої вчинялася ця спроба вбивства, вона підзвітна розслідування СБУ. Але розумієте, там, наприклад, дуже є багато запитань, якщо це терористичний акт чи замах на життя політичного діяча, чому вибухівку не було закладено під його машину? Так? Давайте так, от чому я і говорю, про що я і говорю, що питання терористичного акту в даному випадку виглядає дуже реалістичним. Але чи це робили російські спецслужби? Вони дуже багато з вас зробили в Україні. Але конкретно оця чеченська лінія, яка йде, починаючи від 1 червня, потім вибух на Бессарабці, потім терористичний акт під «Еспресо» і цей, який зараз, на жаль, так трагічно закінчився, за ними явно проглядається не ГРУ і не ФСБ, за ними проглядається більше певні формування, які можуть бути кадирівськими формуваннями, які можуть бути афільованими з ним. Тобто сам непрофесіоналізм виконання терористичного акту говорить, що це не безпосередньо спецслужби Росії, що це інші структури, які жорстокі, які дикі, які підзвітні Кремлю, безумовно, і Кремль за це вбивство теж за ці злочини теж несе пряму відповідальність, але це іншими руками зроблено. Тобто тут питання, в принципі, не стільки винуватця основного, скільки тих рук, які це робили. Учора, о чверть на 9 ранку, за місцевим часом, Пол Манафорт і його адвокат прибули до будівлі Федерального бюро розслідування у Вашингтоні. Тут колишній керівник передвиборчої кампанії Дональд Трамп офіційно здався спеціальному прокурору Міністерства юстиції Роберту Мюллеру. Давайте нагадаємо, хто такий Пол Манафорт, щоб люди розуміли. Так, це ім'я пов'язують із амбарною книгою, так званою амбарною книгою партії регіонів. І чим він є важливий і для Сполучених Штатів Америки, і для України, як його навіть пов'язують з Росією? Почнемо перше. Пол Манафорт за американським законодавством злочинець. Він мав неоподатковані доходи в інших країнах світу, він не декларував ці доходи в США. Друге, він займався політичними технологіями, які йшли на користь Російської Федерації, були спрямовані проти прямих інтересів США. І він займався, очевидно, його буде звинувачено, незаконному, нечесному, неправильному лобізмі. Це є ті злочини, які йшли до США. Кого він представляв? Він, навіть коли працював з Януковичем, я як людина, яка мав можливість перетинатися не один раз з Манафортом, можемо сказати, він завжди представляв інтереси Російської Федерації. Для Януковича, скажімо, тема НАТО була абсолютно байдужа. Вона його не цікавила. Якби там, знаєте, його мовою говорячи, бабла це не приносить.
І тому він був не проти. Навіщо йому сваритися з американцями? Я був свідком того, як Пол Манафорт дотискав, як він корумпував окремих соціологів, як вони готували спеціальні У соціології. Сполучених Штатах Америки, так? В партії регіонів. Партії регіонів для того, щоб доказати Януковичу, що треба включитися в цю акцію проти НАТО. Тому що російські спроби вплинути напряму не діяли. І от Манафорт був, скажімо, тим, хто антиамерикансько, тому що НАТО – це все-таки, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, антиамериканську позицію нав'язував партії регіонів, зумів її нав'язати. І пригадуєте, 2007 рік, оті потужні антинатівські мітинги і тому подібне. Друге, Пол Манафорт отримував кошти з чорної каси. Чорна каса – це і брудні гроші. Америка скрізь по всьому світу шукає брудні гроші, особливо, якщо американці з цього живилися. Плюс там відбувалися так само... Тобто це не задекларовані доходи, так? Іншими словами? Знаєте, це не зовсім. Це, як правило, доходи, які отримані ще й дуже часто злочинним, незаконним шляхом. Це не просто незадекларовані доходи. Це означає, що за цими доходами можуть стояти злочинні якісь дії, які рано чи пізно виводять чи на міжнародний тероризм, торгівлю людьми, торгівлю зброєю. А це має значення для безпеки Сполучених Штатів Америки. І те, що Пол Манафорт сам прийшов здаватися, те, що йому дали, при тому, розумієте, по цих кримінальних справах, статтях по Манафорту грозить 80 років ув'язнення. В його віці це довічно. Але те, що він спокійно прийшов і що йому дали тільки домашній арешт, це свідчить, що він пішов на угоду зі слідством. Тобто він буде свідчити. А це аукнеться, в першу чергу, я думаю, все-таки не так в Україні, як в Росії. Тому що Пол Манафорт прийшов в Україну з подарунку, з подачки Дерипаски. І Пол Манафорт – учасник викачування грошей через Киргизький коридор. А це російська схема, це не українська. Але я думаю, що деякі голови в Україні можуть дуже сильно захитатися внаслідок того, що через... Тобто ви маєте на увазі, що це тільки початок, бо йому, наскільки зрозуміло, інкримінує тільки несплату податків, так? Так, але несплата податків з брудних грошей. Давайте ще розуміти, брудні гроші – це трошечки інша обставина. Оце те, що вже є стратегічним пунктом США. Якщо американці серйозно візьмуться за тему брудних грошей, то тоді появляється питання, звідки ці гроші приходили, пункт перший, і другий пункт, хто і яким чином цими грошима розпоряджався. Манафорт муситиме свідчити проти себе. В даній ситуації в нього немає іншого виходу, тому що інакше йому доведеться дуже довго сидіти. І отут деякі особи, це не особи сьогоднішньої влади, тому що тут ми маємо тільки колишніх, але ці люди досить впливові і досить серйозно зав'язані і на бізнес, і на інтереси Російської Федерації. Отут вони можуть опинитися під тиском американського правосуддя. І це цікаво, це дійсно цікаво, тому що може розкритися дуже багато схем, які будуть цікаві для української держави сьогодні, особливо для Генеральної прокуратури. Сьогодні також ще одна новина скандального екс-керівника Державного управління справами Бакая, а також екс-голову Нафтогазу затримали у Москві, так? Ви знаєте, хто такий Ігор Бакай, хоча дуже багато часу вже пройшло, і багато людей вже навіть не знають, що це за прізвище, хто він я вам такий. скажу, це є людина, яка фактично спочатку зробила дуже непогану річ. На противагу всяким єдиним енергетичним системам і терам, які запускали там Мазаренко, Тимошенко, інші, які повністю розкрадали цю систему, він створив Нафтогаз України як державну компанію. І це було дуже добре. А після того... Тобто він це обіліє джерел, так, іншими словами? Ну, фактично так. Але після того він сів на цей Нафтогаз України і почав звідти викачувати гроші, і перетворив його фактично на дійну корову такої, знаєте, державної української мафії. Це все відбувалося за часи президентства Кучми. В 2005 році, на самому початку, Бакай зумів вивезти кілька літаків награбованого добра до Москви, дуже добре там оселитися, дуже добре там обжитися, і навіть він був підрядником головним будівництва резиденції Путіна. Тобто він був допущений до вищого кола. Але очевидно, що оце пам'ять рук, як кажуть, збереглася. Він почав Ви маєте на увазі фінансові махінації? Фінансових махінацій і зараз в Росії вже. Він обікрав когось дуже наближених до Путіна російських олігархів. Говорять про Алішера Усманова, який, мовляв, позичив йому $9 мільйонів. Я думаю, що за $9 мільйонів в Росії не арештовують. Ну там 10 заяв є від різних осіб, але серед них також фігурує ім'я Алішера Усманова. Я ще раз можу сказати, я думаю, що насправді мова йде про те, що він умудрився залізти десь до особистого гаманця, умовно кажучи, до ресурсів особисто Путіна. Можливо, на будівництві якихось об'єктів, які були потрібні Путіну, він вкрав достатню суму грошей. Тому що за те, що він вкрав когось з олігархів, йому просто примусили би ці гроші повернути, і за таке не арештовують в Росії. В Росії, той, хто вкрав 9 мільйонів, то його хлопають по плечу і кажуть: о, хороший парень, молодець, смікалістий.
Давайте повернемося також до Пола Манафорта. Ви вже зазначили, що це лише початок, так? І, в принципі, про втручання у вибори президента Сполучених Штатів Америки через Пола Манафорта оцю версію можна буде довести? Я дуже сумніваюся. Якраз в цьому плані ні, тому що насправді втручання велося безпосередньо з Росії. Пол Манафорт на той час сидів вже в Україні. Пол Манафорт – це вихід на брудні гроші, на фінансові потоки і на певні зловживання владою української тодішньої і російської сьогоднішньої еліти. Тому він взагалі дуже цікава постать для американського правосуддя, якщо воно серйозно цим займеться. Але, ще раз кажу, це не є та тема, яку можна застосовувати до нинішньої актуальної політичної діяльності в США. Він зіграв свою іншу роль, він вибудовував певні схеми для Трампа, які є брудними. Але це брудні ідеологічно схеми. Тому, але, слава Богу, Трампу все вистачило розуму в певний момент швидко зіскочити з теми Манафорта, від нього відмовитися. Тому тема була закрита, але тему Манафорта все одно поки що старається використати проти Трампа. Я думаю, що це той варіант, який може бути гіршим для нас, тому що Трамп взявся дійсно серйозно підтримувати Україну. Але те, що Хто може використати проти Трампа? Ну, тому що Манафорт був людиною, яка почала, фактично очолила технологічну частину виборчого штабу Трампа. Це було дуже ненадовго. Цей скандал дуже швидко вдарив по Манафорту, і Манафорта відправили у відставку, але він був продемонстрований як людина особливо наближена до Трампа, і він в певний момент похвалявся, що він є контактером Трампа з російськими керівниками. І це досі використовується проти Дональда Трампа. Але ще раз кажу, основне питання Манафорта – це все-таки не вибори американські. Я не думаю, що він міг якимось чином на них вплинути. Дуже мало ймовірно. Це брудні гроші. А от те, що Пол Манафорт прийшов до юстиції, проти нього була порушена справа, це означає, що от Сполучені Штати Америки, вони є тою демократією, так, де існує ця система противаг, так? Чи все-таки можна вважати, що Дональд Трамп вже відхрестився від Пола Манафорта і каже, ну, робіть собі з ним, що хочете? Ні, ну, не може Дональд Трамп сказати робіть чи не робіть. Це не його юрисдикція. Ну, тобто він президент, це зрозуміло. Він президент, але президент не впливає на суд. Президент не може на такі речі впливати. Там є інший нюанс, і він теж б'є по деяких наших українських структурах, зокрема по НАБУ і по Артему Ситнику. Пригадуєте, тому що ФБР, воно все-таки перебуває в певній орбіті впливу президента США. І в той попередній Меці, який був попереднім директором Федерального бюро розслідувань, він фактично був покровителем Артема Ситника. Завдяки йому Ситник, в суті, очолив це агентство, і завдяки йому він був відгороджений від будь-яких впливів на себе. Після того, як було під тиском Трампа звільнено директора ФБР, різко, майже чи не наступний день Артем Ситник зробив заяву. Пол Манафорт нас більше не цікавить. Ми до нього не маємо жодних претензій, з нього зняті всі звинувачення, він взагалі нічого поганого не зробив. І я думаю, що зараз, коли американське правосуддя серйозно взялося за Пола Манафорта і почало розкручувати, і побачить, що це взагалі-то не так, у нашого НАБУ, яке сьогодні постійно орієнтується на певну підтримку і допомогу зі США, можуть виникнути досить серйозні проблеми. І це цікавий момент. От НАБУ, воно розпочало справу. Дуже багато ця тема педалювалася, також у засобах масової інформації в Україні. Зараз про неї вже мало чути. На вашу думку, чому? Я думаю, що, давайте так, перше, що стосується самої чорної каси партії регіонів, яку НАБУ дуже швидко перехопило. Взагалі це вони не мали нею займатися. Воно по юрисдикції мало попасти до Генпрокуратури. Але за нею вхопилися як за золоту жилу. Потім виявилося, що жила не дуже золота, і з нею треба серйозно працювати. І цю справу закинули. Було приблизно рік назад інтерв'ю Назарія Холодницького, спеціального антикорупційного прокурора, який звинуватив фактично НАБУ. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Так, що він звинуватив, що НАБУ фактично повністю похоронила цю справу, яка є дуже перспективною. Що стосується Манафорта, Манафорт випив у цій справі. Чисто випадково? Ну, майже випадково, просто побачили, що там зафіксовані ці речі. Плюс паралельно, були люди, які бачили Манафорта, знали, що він там отримав гроші. Я в тому числі давав оце перше інтерв'ю до New York Times з цього приводу. І по Манафорту дуже доки Трамп не став президентом, і доки був попередній голова ФБР, доти НАБУ дуже серйозно цю справу розслідував. І не бачила там жодних проблем для себе і говорила, що в цій справі є корупція. Тільки помінялась політична обставина, НАБУ раптом перестало бачити там корупцію. Тому оце є фактор політичний, який може зараз для НАБУ зіграти, для його директора зіграти дуже негативну роль. Що стосується Пола
Манафорта, ну дійсно він був задіяний. Він працював в Україні ще з того часу, коли Янукович фактично став головою Донецької ОДА. 2005 рік, здається, так? Ні, в 5-му році це він вже був в опозиції після приходу Ще раніше, так? 2002 рік. 2002. Тобто десь в 2002 році Дерипаска мав завести Манафорта до Донецька. І він займався консалтингом в Донецьку, плюс дуже серйозні там А дивіться, гроші. ви розказуєте про такі досить цікаві речі, так? Ви сказали на початку, що Віктору Януковичу було байдуже щодо НАТО, яку позицію буде займати Україна. Тобто я вас процитую, для Віктора Януковича було важливо, де деньги? Так? Якщо не було фінансового зацікавлення, він нічого не робив. На вашу думку, якщо б Дерипаска, як ви стверджуєте, не завів Пола Манафорта до України, вектор політики Віктора Януковича міг би бути інший чи ні? Я не впевнений, але вся справа в тому, що я був свідком, коли Януковича в 5-му році, напередодні виборів 6-го року, дотискали на рівні Гризова, Путіна. Ну, я сам особисто мені нині всунув в руки трубку телефону, прошипівши, скажи, що мене нема, і відбріхуйся, як хочеш. І я Гризова тримав півгодини на трубці, розказуючи, що Янукович в туалеті. Ну, що мені Гризов після того відповів, бо ми з Гризовим були непогано знайомі. Я не буду повторювати в ефірі. Тобто, насправді, Янукович, доки не включалися дуже жорсткий прямий тиск з боку Путіна, тримати удар міг. Я не хочу його виправдовувати. Він наробив багато зла. Але давайте не будемо приписувати речей, які йому не були притаманними. Тобто ви маєте на увазі не демонізувати, так? Ні, демонізувати можна. Він наробив дійсно багато зла. Давайте не приписувати йому певних ознак, яких не було. Він не був проросійським. Він проросійським став тоді, в той момент, коли Путін зумів його дотиснути погрозами особистим його життю. А в Януковича дійсно були певні маніакальні синдроми, він весь час боявся, що його мають вбити. І в нього це було на рівні манії. Тому з ним зуміли попрацювати. Станом на 2006-2007 рік, коли антинацівську кампанію партія регіонів розгорнула, насправді йому ті речі були байдужі. Він недолюблював Путіна, він його боявся, це були відомі факти. І він дуже надіявся, що Захід допоможе йому і Україні захиститися від Росії. Він десь ставився до Заходу, до Європи, особливо як до таких лохів, яким, як він дослівно мені казав, ми їм нужны більше, чим вони нам. Ви говорите Захід і Європа. Ви маєте на увазі тільки Європу? Чи з таким самим, в нього таке саме відношення було і до Сполучених Штатів Америки? До Сполучених Штатів Америки теж, певно. Я вам зараз скажу дуже таку феноменальну річ, про яку, в принципі, вона не є секретом, я про неї багато говорив. Ви знаєте, що Янукович став прем'єр-міністром в 6-му році, коли Ющенко на відріз відмовився вносити його кандидатуру. Пригадуєте, була історія. Під тиском двох боків. Один – це корупційний тиск з боку Росукренерго, тобто рахуємо Росії, Фірташа, там корумпували сім'ю Ющенка. Фірташ-Льовочкін. Так, Фірташ-Льовочкін, але вони корумпували сім'ю Ющенка, і на Ющенка був тиск з того боку, але останнє слово сказав Держдеп США. Я був учасником переговорів, де представник Держдепу допитував Януковича по різних питаннях, що він буде робити. От питання по НАТО вони не задавали. По інших питаннях, де вони задали питання, і він сказав так, врешті-решт, він їх виконав до кінця. Тому насправді, я ще раз кажу, Янукович зробив стільки зла, що виправдань йому не буде. Але в тих речах, коли йде мова про геополітичну орієнтацію, його ставлення до НАТО не було відторгне. Його ставлення до Європи і до Америки було як до якоїсь певної дійної корови і певного захисту, який сильніший за Путіна. І якщо ми приліпимося до них, то Путін не буде страшний, тому що Путіна він сприймав не як загрозу для України, а в першу чергу як загрозу для себе особисто. Для нього це було більш знакове. І Манафорт зіграв тут дуже погану роль. Манафорт дійсно переломив його, залякав можливими наслідками. Мовляв, вони ж фальшували соціологію тоді, доказуючи, що в Україні там 90% його виборців відмовляться за нього голосувати, якщо не відбудеться антинацівська позиція, не буде вибудована. Я не кажу, що якби Манафорта не було, Янукович би вів Україну в НАТО. Зовсім не обов'язково. Але цілком ймовірно, що в той момент, в 7-му році, не відбулося б антинатівської акції, яка зіграла дуже ключову роль на Бухарестському саміті, коли Україні відмовили наданні ПДЧ. Тому що тоді оглядалися і казали, ну добре, все зрозуміло, але у вас же ж, дивіться, у вас же ж народ проти НАТО. У вас же ж народ вийшов на Майдани проти НАТО. От тоді не було б цієї акції. Можливо, ми могли б в Бухаресті отримати ПДЧ і відкрилася б дорога в напрямку до вступу в Альянс. Це були б зовсім інші обставини. Так, потім Путін дотиснув би Януковича, напевне би дотиснув. Але на той момент це був дуже важливий момент, тому що це був президентом тоді Ющенко, а не Янукович. Янукович був тільки був прем'єр-міністром, і то йому залишалося бути ним ще там буквально кілька місяців. Тому насправді роль Манафорта в тому, що відбувся такий геостратегічний розворот, насправді була дуже великою. Американець Манафорт зіграв ключову роль в тому, що ще в 7-му році Україну розвернули від НАТО.
Пол Манафорт ще рік тому він заперечував звинувачення в отриманні нелегальних виплат з України на свою адресу. Учора ми бачимо, він приходить до Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки і сам здається. Так, це не типова ситуація. Це типова для Америки ситуація? Для Америки, просто ми говоримо з позиції України, так? В них там все інше, по-іншому побудовано. Ну ж, в принципі, Пол Манафорт міг до кінця заперечувати Не міг. звинувачення. Не Чому? міг, тому що для нього це було б гірше. Якби він заперечував до кінця, все одно ці звинувачення різними шляхами були б доведені. Ну, врешті-решт, господи, викликали б мене як свідка, я би поїхав в Вашингтон давати свідчення про те, що Пол Манафорт в 5-му, в 6-му, в 7-му роках, коли він формально не працював, ніби не отримував зарплати, як він заявляє, працював головним технологом, які він акції організовував. Ну, всім зрозуміло, що він же ж не доброчинцем був. Він же не за свої це гроші робив і не просто з любові. Це такими речами гратися з американським правосуддям не можна. Інші появилися би. Тобто докази проти нього б знайшлися, але тоді він не зміг би домовитися зі слідством, і тоді для нього було б гарантоване фактично вже де-факто пожиттєве ув'язнення. Він, добре розуміючи наслідки, вибрав варіант, який визнати свою вину і піти на угоду. Ми бачимо це в фільмах про американську юстицію, і це, в принципі, більш-менш Тобто зараз він старається для себе виторгувати якусь вигоду, так? Якщо він здасть велику рибу, яка буде більша за нього. Хто це може бути? Ну, я думаю, що це можуть бути російські певні чинники. Російські олігархи, можливо, окремі. Я думаю, що може і українські окремі олігархи, тому що, правлячі сьогодні тоді були в опозиції, вони не могли до того мати відношення, Манафорт з ними не працював, але люди, які сьогодні в українському бізнесі на великих позиціях, я думаю, що американці можуть зацікавити. Але ті, хто сьогодні при владі, це в Росії. Тобто ті, про кого Манафорт може дати свідчення. Тому я думаю, що все-таки основні свідчення Манафорта будуть стосуватися не України. У справі чого? Так, ми говоримо зараз про імена, про великих людей у Росії. Дерипаска, бізнес Дерипаски, злиття бізнесу олігархів з політикою і бізнесом Путіна, викачування грошей, брудні гроші в Росії і киргизький канал фінансів. Але як це Сполучені Штати Америки згодом можуть використати так на міжнародній арені? Ми бачимо санкції проти багатьох високопосадовців Росії, введені санкції. Ну, в принципі, це такий тягар для них, але вони живуть, скажімо так, в лапках. Ну, не дуже тіше ще й живуть, тому що жити в Росії... Але от якщо Пол Манафорт дасть якісь свідчення, в якому ключі тоді? Це конкретизація санкцій, зокрема, по конкретних персонах і по їхньому бізнесу. Тобто те, що зараз мають заарештувати $1 трильйон російської еліти, знаєте, конфіскація може перетворитися, конфіскувати, арешт може перетворитися на конфіскацію. Відчуйте різницю. Тобто вони можуть безповоротно втратити ці гроші для початку. Друге, їхні імена можуть опинитися в списку Інтерполу. Це дуже суттєво. Тому насправді для американців це цікаво, для російської еліти такі речі досить страшнуваті. Але ще раз кажу, мова йде зараз про наші здогади, які інтереси до Манафорта можуть мати США. Я думаю, що він буде свідчити все, що вони захочуть від нього почути, він їм все розкаже. Ситуація в нього не та, щоб сьогодні якимось чином викручуватися. Кудись втікати, вічно ховатися не будеш. Він міг втекти Росію, але чомусь він вирішив співпрацювати з американським правосуддям. Останнє запитання. Якщо б вибори президента України, так, які вигравав Віктор Янукович, а також парламентські вибори партії регіонів не були такими успішними, де Пол Манафорт брав свою участь, він би не продовжував працювати в Україні? На вашу думку, чи все-таки його роль справді була дуже важливою? Знаєте, його роль була важливою, але якраз успішності виборам він не додав. Вибори 6-го року пройшли на антитезах певних, і Манафорт їм тільки зашкодив. Вибори 7-го року, насправді, партія регіонів програла з тріском, і я маю підстави, зараз нас не вистачить часу, але я маю підстави стверджувати, що Манафорт настільки бездарно вів виборчу кампанію, що, по суті, він зробив послугу Віктору Ющенку і Юлії Тимошенко і іншим. Фактично, тому що партія регіонів мала шанс перемогти на виборах 7-го року, а вона на них програла. Фактично, я вважаю, що з вини Манафорта. Він не був мудрим і видатним політтехнологом, як пробує себе представити. Так чому він залишався тут? Все-таки вплив Росії, так? Я думаю, перше, вплив Росії. Друге, він в певний момент став довіреною особою. Янукович почав йому вірити. Янукович – це людина дуже ірраціональна. Я думаю, цього було достатньо, щоб ніхто не посмів прийти до Януковича і сказати, що цей робить щось не те. Один такий був я. Я сказав, що Манафорт дійсно веде неадекватну виборчу кампанію. Мене відсторонили від виборчої кампанії. Все. Дякуємо Тарасу Чорновілу, політичному експерту. Мене звати Любомир Ференц. Це інформаційний вечір на телеканалі АТР. Не переключайте.